Шахраїв затримали, проте афери не припинилися. На Тернопільщині знову схопили злочинців, які видурювали у людей гроші по телефону. Нагадаю, лише минулого тижня поліція знешкодила подібну групу шахраїв. Вони ошукали людей більш як на 3 мільйони гривень. Скільки вкрали цього разу? Дізнавалася Жанна Дучак. Цьому чоловікові шахри зателефонували близько опівночі. Представилися товаришами онука і повідомили, що він, мовляв, скоїв ДТП. Нині в реанімації. Якби він не потрапив за грати, то пенсіонер погодився. Стукають мені в двері. Ви хто? Я Сергій, то Іванович чи Григорович, чи як він там мене назвав. Я от по порученню маю забрати у вас ті гроші. Скільки вони у вас ви маєте? Я кажу, у мене налічними всього на всього. 12 тисяч. То де вони? Та кажу, та вон в серванті. Кур'єр, який назвався поліцейським, навіть залишив пенсіонеру розписку. Що став жертвою шахраїв, чоловік зрозумів лише після того, як зловмисник пішов. То де якась не розписка, а якась каракуля. Він там написав, щоб я зрозумів, що він то шахрає. Я зразу зібрався і прийшов, зробив заяву в поліцію. Того ж дня шахраїв стали шукати ще двох людей. Загалом на кілька десятків тисяч гривень. Поліцейським вдалося їх затримати. Це двоє раніше судимих чоловіків та жінка – уродженці Запорізької і Полтавської областей. І один, і другий раніше мав проблеми з законом, являються раніше судимими. Окрім цього, один з вказаних громадян, який є уродженцем міста Запоріжжя, в липні цього року вже притягувався за аналогічні злочини. Як з'ясували правоохоронці, затримані члени злочинного групування. Виконували роль посередників, збирали гроші. А от координатори схеми перебувають на непідконтрольній території України. Минулого тижня поліцейські вже знешкодили таку саму групу шахраїв. Поєднує їх безпосередньо те, що всі дзвінки поступають з тимчасово окупованої території, з міста Луганськ. Поєднуються вони також способом скоєння злочину, оскільки працівники, люди, котрі телефонують, представляються псевдопрацівниками поліції. Затримані свою провину визнали. Їх взяли під варту. Оперативники встановлюють їхніх спільників і просять громадян не довіряти телефонним аферистам. Жанна Дучак, знову Аптанас, подробиці, телеканал Інтер, Тернопільська область.